Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Світанок» і я її ведуча Мар'яна Шміленко. У сьогоднішньому випуску мова піде про унікальну, творчу і цікаву людину в українському суспільстві, а саме про Осередчука Євгена Павловича. Цікавий він тим, що ще на початку 90-х років разом зі своїми друзями-однодумцями вирішили створити благодійний фонд «Відродження», мета якого була реалізація і просування себе в галузі мистецтва. Арійський код у наших генах, а крійська кров пульсує в венах. Давно, по тисячах літах, цивілізація землян обнова, перші письмові знаки, мова, що розійшлися по світах. Перше колесо і перше рало, що землю первісну зорало килимами небачених полів, щоб заколосилася пшениця і пухка святкова поляниця лягла на безлічі столів. Віками виживала квітла в дорозі зіткані і світла першородного буття таїна. Оріаною край цей звати, Старий Дніпро, Сиві Карпати, Славетна Русь, Велична Україна. Авторський вірш говорить нам про коріння всього українського народу. А ось коріння нашого героя тягнеться на Львівщину, село Довге, що в Дрогобицькому районі. Народився він у важкому 1945 році. На долю післявоєнних дітей випало чимало випробувань. Не у кожного вистачало сил безсонними ночами здобувати ще й освіту. Не кожен зміг реалізувати даний природою талант. Але сильні духом зробили значний внесок у культуру свого народу. До цього покоління належить Євген Павлович Осередчук. Його мати стала вдовою у 45-му році, тож звикати до дорослого життя довелося дуже рано. Першу робітничу спеціальність здобував у Керченському судобудівельному училищі і одночасно навчався у вечірній школі. Своє цивільне життя продовжив як художник-оформлювач на Дрогобицькому автотранспортному підприємстві. У 1976 році закінчив поліграфічний інститут імені Івана Федорова у Львові. Здобув фах оформлювача та ілюстратора книги. У 1982 році Євген Осередчук за направленням потрапляє до Молдавії. На той час він вже був членом спілки молодих художників України, а в 1993 році його було прийнято до спілки дизайнерів та спілки художників Республіки Молдова. Саме тут, у Молдові, зустрів своє кохання, яке проніс крізь все життя. Тут народжується його син Євген. А скажіть мені, будь ласка, як ви почали писати вірші? Коли це сталося? Я з юності, про кохання я писав. Справа в тому, що, я розумію, у мене, напевно, була покладена якась місія. Тому що якби я оженився, значить, я б носив картоплю, то от, і жінки бачили, що з мене толку нема, і мене як лишали. А я страдав, писав вірші ці про кохання, то все. Про кохання. Який ваш улюблений вірш, чи який прийшов вам на згадку, на думку? Значить, написав вірш: «Місяць під хмар повний ласки і чар, ледь-ледь виглядає, раз хмарину пірне, і звідти зерне ніби кого шукає, мов захлянути хоче, втікар її очі, що цілу ніч прокохались, в ту юність стидливу, палку і полохливу, що в тінях сховалась». Коли людина має поетичне серце і спостережливий розум, вірші не можуть не прийти. Ще до пандемії, коли ми мали змогу зустрічатися і спілкуватися живою мовою, почути поезію Осередчука у виконанні автора, мали можливість учасники творчої зустрічі «Українська поезія Молдови», що відбулася в Українському домі спілки українців Молдови «Заповіт Моштенірі», а також на других читаннях українознавчого конкурсу для учнів начальних закладів Республіки Молдова «Юний дослідник»,
присвяченого Дню української мови та писемності. Євген Осирчук був там почесним гостем. Він представив молодим учасникам свою поетичну збірку і продекламував найулюбленіші поезії. У 2017 році бібліотека українських поетів Молдови поповнилась збіркою Євгена Осирчука «Обрій». У ній можна побачити етапи творчого шляху митця, простежити розвиток особистості, почути відголоски нашої епохи. Тут є спогади і роздуми, є теми рідної мови, кохання, батьківщини, історії. Є неповторне мистецьке бачення світу. У мене є вірші і про природу. Дуже гарний вірш «Осінь». Осінь заплуталась в квітах бабиним літом, сонцем відбилась гарячим по золочених вітах, по ярах розповзлася холодним туманом, між купицями в лузі по скошенім лану, спосіло мулану. Євген Осирчук – автор ряду книг, відзначених на щорічному загальнонаціональному конкурсі «Українська мова – мова єднання» в Україні. Книга-каталог «Українська палітра Молдови» отримала почесну відзнаку лауреата імені Пантелеймона Куліша. Автобіографічна книга «П'ять сторінок життя» посіла перше місце в номінації «На видноті всього світу». Альманах Товариства української культури в Республіці Молдова «20 років» у 2012 році посів друге місце у цій самій номінації. Скільки книжок взагалі видано вами у Молдові? Це вже, напевне, буде шоста. Зараз ми працюємо над черговою книгою «Художники українців в нарисах українського фольклору та художньої літератури» Костянтина Поповича. У 1994 році Євгеном Осирчуком було засновано благодійний фонд професійних художників та народних майстрів «Ренаштері Відродження». Заслугою незмінного президента фонду Євгена Осирчука є, крім іншого, організація численних виставок. Книга «Творчість закарбована в слові» видана в 2020 році за фінансової підтримки України. Це свого роду мала енциклопедія культурного життя української діаспори в Молдові. В книзі розповідається про багаторічну роботу фонду. Вона включає статті, інтерв'ю, репортажі з подій, опубліковані за чверть століття в періодичних виданнях республіки і за її межами. Яка тематика ваших картин? Я різний, як і в творчості, в діяльності я різний. У мене є тут, показати книжки, там є, я взяв, як я писав ще в 77-му році десь в Карпатах, писав, пішов спеціально їздив в Карпати, в гори, і там зробив етюд, такий картину зробив. І я вже так писав всі картини, що зараз не кажуть так, бо зараз напише, як я написав. Ще я не вчився ще ніде. То й природи, розумієте, то й природи все. Колись приїхав в село і малював свого дядька. А він каже, ким ти хочеш стати? А він був такий з села, мудрий такий, знаєте. Я кажу, художник, а він так скривився. Художником, що ти таке? А потім я, коли зробив його портрет, а прийшла сусідка, каже, ти дивися, Василь Марини не викопаний. Ну, такий схожий Василь. Він так такий на мене подивився і зрозумів, що це серйозно все. Каса перінтязки нуси вінді. Батьківська хата не продається, співається в молдавській пісні. Так само вважає і наш герой. Саме тому родинне гніздо він подарував рідному селові
І сьогодні там діє художній музей митця України і Молдови Євгена Осередчука, відкриття котрого урочисто відбулося в 2019 році. Відзвонюють тисячі дзвінить, волаючи нагадують щоденно, щоб у боротьбі не впали ниць жаданої волі, підняли знамено. Будуть в пам'яті розкопані кургани, слави козацькі затоплені пороги. Одвічну біль, одвічну нашу рану звуть до пошуку новітньої дороги. Закономірним підсумком багаторічного творчого доробку Євгена Осередчука стали почесні звання «Маєстру ен арте», тобто заслужений діяч мистецтв Республіки Молдова, та заслужений працівник культури України, орден Богдана Хмельницького, численні грамоти, дипломи, відзнаки. У 2016 році його заслуги було відзначено ювілейною медаллю президента України «25 років незалежності України». Здавалося б, зробивши так багато, людина може піти на заслужений відпочинок. Але талант не може бути бездіяльним. Євген Павлович і сьогодні залишається незмінним президентом фонду і його двигуном.